Пане Михайле, хотіли б запитати от про не те, що відбувається сьогодні-завтра, а певні перспективи, як то кажуть, середня перспектива. Не секрет, що от друга половина осені – це завжди така погода, яка впливає так серйозно на активність боїв. Це і похолодання, це і все-таки дощі, така погода, яка не дозволяє ґрунтовими дорогами активно пересуватися. На вашу думку, на чию користь більше зіграє ось така погода і ось ці холоди, які насуваються, все-таки на користь Збройних сил України чи на користь російських військ? Час зараз грає на користь України. На жаль, все відбувається не так швидко, як нам би всім хотілося. Але з кожним днем Росія вся слабіє, слабіє її технічний парк. А зима і бездоріжжя для Росії – то завжди просто великий жах. Як казав один прапорщик, чи буде війна, чи ні, я не знаю, але зима буде точно. І от коли буде зима, то в Росії більшість техніки просто тупо стане, особливо військової техніки. Проблема буде з постачанням пального, проблеми будуть з постачанням їжі. Це звичайні проблеми російської армії. І от чим далі до бездоріжжя, тим гірше буде для російської армії. Ми пам'ятаємо, що Путін там затримував наступ на Україну аж до кінця лютого, тому що розумів, що зима – це для нього жах. Коли починається зима, вони як не в собі палять солярку для того, щоб паливо, для того, щоб зігрітись у своїх машинах там, і так далі. Тобто це жахливі речі для російської армії насправді. І як вони будуть щось робити зимою, то важко навіть собі уявити. Тому вони будуть намагатись зараз щось зробити і закріпитись на рубежах до настання холодів, до настання бездоріжжя. От така буде перспектива на найближчий час. Ну і паралельно йде певна відмобілізація в російській армії. Тобто вони розраховують на те, що вони до зими встигнуть трошки відмобілізуватись під виглядом осіннього призову. І взиму кинуть уже більш-менш свіжі сили, які навіть не поміняють, а просто поповнять особовий склад тих частин, які зараз у них знаходяться в Україні. От така буде перспектива у них. Досить сумна, пане Михайло, от на вашу думку, в чому буде полягати підготовка до зими з боку російських сил? Яка вона буде? Тому що, якщо говорити за наші Збройні Сили України, то НАТО на 50% може забезпечити Збройні Сили України зимовим спорядженням, наприклад. Це як одне з. Що до російських військових? Суто ваша думка. У них військове спорядження на зиму таке, як було цією зимою. Тобто його трошки стало менше. З цим у них будуть великі проблеми, тому що зима, це просто історично так склалося, що зима для Росії, незважаючи на міф про те, що там морози завжди на боці Росії, це брехня. Морози завжди боляче б'ють по російській армії, б'ють по солдатам, нема нормального військового спорядження, техніка ламається при морозах, з багнюки танки не вилазять, Це просто сумні речі, які будуть відбуватися, якщо вони залишаться до зими на теренах України. Дніпро перепливти зараз ще можна, а трошки пізніше переплисти буде вже дуже-дуже важко. Тому те угрупування, яке знаходиться на півдні України, на правому березі, доля його досить сумна для них, але весела для нас. Так само буде досить сумно для тих військ. Пане Михайле, зараз так, налаштовуємо зв'язок з паном Михайлом Притулою, військовим експертом. Тим часом скажемо, що дійсно є така інформація, що Збройні Сили України готуються до холодного періоду зимового не лише своїми силами, але і наші союзники вже готові нам передавати спорядження. Це стосується і теплого одягу, і спеціальних засобів, які допоможуть пережити зиму. Це і навіть ось ці самі буржуйки, які завжди допомагали протягом 8 років війни нашим армійцям. Це все навіть волонтери роблять в своїх кустарних умовах. Тому будемо про це також говорити. Пане Михайле, ви нас чуєте? Так, дуже добре. Чую все гаразд. Вибачайте.
Так, хотіли б ще запитати у продовження цієї теми про холоди, які насуваються, про зимовий період. З огляду на попередні усі 8 років війни, що можете сказати про замерзання річок? Чи є в районах бойових дій на Донбасі, на сході Харківщини ті річки, які замерзають? Чи все-таки не буде в нас, очевидно, таких морозів, які дозволять замерзнути всім річкам і через них пересуватись? Ну, друзі, я ж не Господь Бог, я не знаю, яка буде погода, і я не гідрометцентр. Ну, я з огляду на попередні роки маю на увазі. У нас є така річка, що стосується сходу, то це, наприклад, Сіверський Донець, у якому русло досить регульоване. Тобто рівень залежить води у Сіверському Донцю, винятково від того, яким його встановить Держводгосп України. І це, так би мовити, трошки спрощує наш наступ. Що стосується півдня, то Дніпро, воно не регульоване, як ви розумієте. І чи замерзне воно чи ні, ну, скоріше за все, що ні. Тому що дуже-дуже рідко бувають зими, коли замерзає русло Дніпра до такого стану, щоб в ньому могла перейти техніка. Тобто сподіватися на це, ну, просто не варто. І це, ну, це з області фантастики, на це, так би мовити, не гарантовані позиції, ніхто зважати не буде. Однак, для переходу особового складу це буде можливо, особливо, якщо буде втеча російських військ. Може, вони чекають, щоб там не тікають, щоб перейти по руслу Дніпра, то таке. Але переходити русло Дніпра – це значить бути повністю під обстрілом. Тобто там будуть трошки інші заходи. Сподіватись на те, що зима просто там за рахунок там замерзне бездоріжжя, ну, теж не варто, тому що зима може бути і теплою. Сьогодні бездоріжжя є, другого, ну, нема. Там на півдні не промерзає ґрунт на таку глибину, щоб там, ну, не було грязюки, не було бездоріжжя. Тобто, пане Михайло, все це разом воно трошки загальмує активність російських військ і дасть певну перевагу українським збройним силам.